На Львівщині від рук невідомих постраждав монумент УПА. На Черкащині зрізали металевий знак, а на Житомирщині відтяли голову радянському вождю. Подробиці плюндрування пам'ятників дізнавалася Ксенія Веркалець. Ксенія, привіт, розповідай. Добрий вечір, колеги. Добрий вечір, пане Андрію. На Черкащині за таємничих обставин зник знак географічного центру України. Серед ночі металевий монумент просто зрізали під самий корінь. Но на Черкащину збирався до Дня Незалежності приїхати Арсеній Яценюк. І саме біля цього знаку він збирався разом з іншими народними депутатами провести заходи. Спершу влада будь-що намагалася завадити проведенню цих заходів, вдавались до різних методів, з'явився якийсь таємничий фермер, який начебто на свята мав обробляти поле, яке знаходиться поруч із монументом, отруйними хімікатами. А потім серед ночі монумент просто взяли і спиляли. Подейкують, що саме у такий спосіб регіонали намагаються відвадити Арсенія Яценюка від Черкащини. Місцеві чиновники подію не коментують. У іншому куточку України вже у Бердичеві познущались над радянським вождем у пам'ятника Володимиру Леніну, розташованого на території кількох підприємств. Відбили голову. Міліція шукає вандалів, а активісти Комуністичної партії України вже взялись відновлювати пам'ятник. Як можна так поступати? Якщо ти хочеш війну розпочати з нами, то прийди до мене. Прийди до мене. Ну не з пам'ятником. Ні в одній країні, де Прибалтика, Білорусія, Казахстан, ніде так не відносяться, як у нас на Україні. На Львівщині сплюндрували пам'ятник українській повстанській армії у пам'ятнику УПА, де на скульптурі жінка відтяли голову, голову поклали поруч із постаментом. І, власне, я можу лише припускати, що пов'язані всі ці три події і мають вони якийсь політичний підтекст. Поки що правоохоронці займаються розслідуванням цих справ і шукають винних. Колеги? Дякуємо тобі, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець.